Єнс Столтенберг назвав статтю 5 НАТО гарантією безпеки України після війни з Російською Федерацією. Генсек заявив, що після завершення війни убезпечити Україну від повторної агресії Росії має 5-та стаття НАТО. Про це Столтенберг заявив під час прес-конференції у Брюсселі. 3-4 квітня відбувається зустріч голів МЗС країн НАТО. Є чітке зобов'язання для України стати членом НАТО. Коли ця війна закінчиться, мають бути якісь гарантії, що це не трапиться знову, що це не буде паузою, за час якої Росія відновиться, відпочине, а потім перегрупується і знову атакує, сказав Столтенберг. За його словами, подібна ситуація спостерігалася у 2014 році, коли Росія невдовзі після незаконної анексії Криму атакувала Донбас. Потім взяла 8-річну паузу та вдалася до повномасштабної агресії проти України. Цитуємо. Вони чекали майже 8 років і пішли на повноцінне вторгнення. Тому, звісно, ця війна закінчиться. Ми маємо бути абсолютно упевнені, що це справді кінець, що це зупиниться тут. Тому ми повинні допомогти Україні побудувати власну оборону. Гарантією безпеки буде стаття 5, підсумував Столтенберг. Стаття 5 статуту НАТО регламентує завдання Альянсу з гарантування колективної оборони. У ній стверджується, що напад на одну з членів НАТО вважатиметься нападом на них усіх. Але тут треба розуміти, що аби використовувати 5-ту статтю НАТО, треба бути членом НАТО. А от за останньою інформацією, яка надходить в інфопростір, це от саміт літній, який має Альянсу, який має відбутися в Вашингтоні, навіть пропозицію Україна може не отримати для членства. Тобто попередній, який був в країнах Балтії, так, Альянс минулого року, Україна також не отримала запрошення, лише почула і запевнення, що беззаперечно Україна прямує правильно, беззаперечно Україна буде разом з НАТО, але чітких якихось запрошень, знову ж таки, не було. Ну і на даному етапі Україна надалі декларує, звісно ж, своє намагання стати членом, 33-м членом, я сподіваюся, так, Північно-Атлантичного альянсу, і паралельно підписує безпекові так звані угоди. Чому так звані? Тому що там немає гарантії безпеки, а там просто таке, от як ми підписали з Британією, до прикладу, так, це декларування того, що королівство нам буде допомагати, королівство буде з нами в цій агресії проти Росії. Але якихось гарантій, що там війська будуть задіяні або там авіація, флот цієї країни не, звісно ж, не прописано. Тому багато хто каже, що перегукуються оці от безпекові підписання двосторонні з різними країнами з Будапештським меморандумом, де також країни зобов'язувалися терміново розглянути і гарантувати безпеку Україні. Натомість Україна віддала своє ядерне озброєння, але бачимо, що зовсім цей Будапештський меморандум не став якоюсь гарантією і не дав нам жодних якихось безпекових речей. Тому єдиний шлях, очевидно, це вступ в НАТО. Знову ж таки, він довгий, тернистий і... Знову ж таки, повторюся, навряд чи ми влітку в Вашингтоні отримуємо запрошення. Але це лише слова експертів, тому будемо пильно стежити за цією інформацією. Якщо говорити про лінію бойового зіткнення, хочу вам сказати, що трішки є паніка в росіян, тому що в районі Мар'їнки, так, і трішки північніше це Авдіївка, почали активно застосовувати зараз техніку росіяни. Вони кидають колони техніки, і от ми вам на днях розповідали, що була знищена чи не найбільша колона за все повномасштабне вторгнення. Ну, є ще Вугледар, і є ще Білогорівка Луганської області, там свого часу також дуже багато втрачали техніки росіяни, але знову ж таки, йшло кільканадцять десятків техніки росіян, і половину з них, 12 танків, було знищено на місці. Інша частина також була пошкоджена. Суть в тому, що таким чином вони намагаються дуже швидко просунутися, спробувати просунутися, їм це не вдається. І відповідно через ці шалені втрати, от на Мар'їнському, Авдіївському напрямках, є повідомлення від самих Z-пабліків про те, що процвітає дезертирство на цьому плацдармі. Це біля Авдіївки, районного населеного пункту Тоненьке, і Мар'їнка в напрямку Георгіївки. Так, це є Курахово і Карлівка відповідно. Так, ключові населені пункти на цих плацдармах. Відповідно, що відомо, що відмовляються вони йти, кажуть, що не хочуть, не мають мотивації. Натомість стоять загороджувальні загони в Росії, які розстрілюють з іншого боку. Більше того,
в одному зведенні я вам демонстрував, як так звані формування з так званих ДНР плачеться, що в Авдіївці їх кидають на місні штурми. І їх лишилося з цілого там формування лише 15 осіб, і те вони не мають наміру йти і воювати. Якщо говорити про F-16, то речник повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш повідомив наступне, що вже 2 групи наших пілотів активно навчаються в Данії і в Сполучених Штатах Америки. Тобто вони вже відпрацьовують по цілях на F-16, вони вже безпосередньо навчаються, як орудувати цими машинами. І я дуже сподіваюся, що перші F-16 появляться на ті задекларовані дати, про які нам обіцяли наші партнери та союзники. Це є початок середини літа. Тому що всі попередні дати, які називали і в уряді, до речі, нашому, так, це кінець 23-го року, грудень, початок, лютий 24-го року, не справдилося. Дуже маю надію, що цього разу все буде зовсім інакше саме з нашою авіацією. Ну і якщо говорити про лівий берег Дніпра, то там також скулять трішки окупанти, тому що... До речі, вітчизняне виробництво – це і безпілотні літальні комплекси «Баба-Яга». Вони можуть бачите і вночі ворога, і в будь-яку пору доби, при будь-яких погодних умовах. Вони можуть нищити цілі склади техніки, боєприпасів, цілі підрозділи росіян. І от зараз вони кажуть, що на лівому березі, я не знаю, як це виглядає, так, але кажуть, що наші оборонці почали чіпляти на Бабу-Ягу цю кулемети. Тобто, кажуть, будьте дуже обережні, тому що Збройні сили України вдосконалюють свої методи ведення бойових дій і, відповідно, тепер можуть і влучати з кулеметів з повітря.